Вітаю на СІ4, в етері «Щокує». Це мене звуть Оксана Супрович. І сьогодні наш гість – начальник управління реагування на надзвичайні ситуації ДСНС у Чернівецькій області Віктор Колодрівський. Вітаю вас. Вітаю вас. На початку повномасштабного вторгнення ви очолили перший буковинський загін ДСНС, який вирушив на деокуповані території, зокрема в Ізюм. Розкажіть про це. По завданню, по окремому дорученню Державної служби з надзвичайних ситуацій ми 2 жовтня 2022 року вирушили на Слобожанщину, на деокуповану Збройними силами України територію, а саме міста Ізюм, для проведення аварійно-відновлювальних робіт на території цього міста, ну і, зокрема, населених пунктів, які примикають до Ізюма. В цілому нас виїхало 22 рятувальники з Буковини і 7 одиниць різного виду техніки. Чи готові ви були до того, що вам довелося там побачити? Знаєте, скажу вам, пані Оксана, що так, ми готові були ще раніше. І, в принципі, ми очікували цього. І по першому наказу, ми люди в погонах, за буквально короткий термін часу зібралися і вирішили дорогу. А в яких умовах довелося працювати? В умовах, скажімо так, бойових, в умовах день, ніч для нас там не було різниці. Єдиний момент, що умова безпеки, на що наполягали в тому числі і представники Збройних сил, потребувало певної координації. Тому, скажімо, в 6-й годині ми вже вирушали, визначали обсяг робіт з вечора, і 6-та година, максимум в 7-й, ми вже були на тих об'єктах, де потрібно було проводити роботу. І працювали, оскільки був світловий день. Це так само, 6-та година, 7-та. А як часто були обстріли? І чим гатили по цій місцевості, в якій ви тоді перебували? Скажу відверто, що по самому Ізюму, в той момент, вже що ми були, рядом десь приліт був, скажімо, відчутно було автоматні черги, там міномети, артилерія працювала, а так, щоб приліт був безпосередньо в Ізюм, такого не було. Хоча лінія розмежування недалеко була ще на той момент. Що з пережитого закарбувалося вам у пам'яті? Багато що тут можна сказати, але от такий момент, коли, звичайно, що ми по приїзду налагодили співпрацю з органами влади на той момент, яка вже там була встановлена. Так, ми налагодили співпрацю і в тому числі з поліцією, і з нашими колегами, які дислокуються в Ізюмі, і працювали з ними разом. І визначалися почергово об'єкти інфраструктури, перше, для того, щоб можна було їх відновити. Друге, культурної сфери об'єкти. Третє, житлового фонду. І такий момент, коли ти заходиш в будівлі проживає там бабця з внучкою, а покрівлі немає, просто чисте небо видно. І хвора внучка, батьки змушені були виїхати. То це, коли потрібно зробити покрівлю, хоча б, щоб дощ не йшов зверху і розуміли, що як завтра зима. Такі моменти десь вони закарбувалися в пам'яті. Чи доводилося контактувати з окупантами? Не доводилося. Хоча ми розуміли, що серед населення ще могли бути ті люди, які працювали на агресора. У нас бували такі випадки, коли ми працювали, то дорожня служба там працювала так само, десь з'їхав одним колесом на обочину, і двоє чоловік зразу, розумієте? І вони розуміли, що вони вчора тут працювали, вони вчора тут їхали, ми були тут. А за ніч, знову ж, диверсійні групи, вони так само моніторять, обстежують, де наші люди працюють, і за ніч підклали. Вмонтували вибухівку, і на другий день двоє людей дорожньої служби загинуло, і мені здається, троє важко поранені були. Так. Це реально вже те, що і дорожники працювали на відновленні дорожнього покриття, бо там руїни, розумієте, таке, що там їдеш навіть асфальтом, ти думаєш, ти їдеш десь, коли там танк проїжджає 2-3 рази по тому асфальту, а може розвернутися.
І вони вже десь, щоб люди бачили, що вже і дорожні почали працювати, вже і тут рятувальники, тут і інші служби, знаєте. Ну, перш за все, тих людей, які там лишилися, щоб розуміли, що їх держава готова повертати назад до мирного життя. Але то велика ціна. Так, то велика ціна. І ти от йдеш, не знаєш, то того і так. От ти бачиш, от тут, все ти так проходиш. Ти якщо станеш в траву, а то осінь, листя падає. Тож багато такої вибухівки, яке ну, похоже на пелюстки, пелюсткові міни. От, то і це зразу наражає на небезпеку. І таких випадків так само було, що вже ніби вже ну, не прилітає, але кожен день щось є із такого плану. А поранення, полон, летальні випадки серед наших рятувальників? Не було. Ні, не було, такого не було. Ну, було на передостанній ротації, зараз, в цьому році, було легкі поранення, в нашій піротехніці отримали. От. Але, слава Богу, з їхнім здоров'ям все нормально, вчасно надана була медична допомога. І вони зараз в бойовому строї працюють на безпеку держави. Розкажіть більше про роботу з цивільними. Чи доводилося вмовляти, наприклад, їх евакуюватися? Ну, ви знаєте, робота з людьми на Слобожанщині така, вони десь, ну, звичайно, за місяці окупації люди психологічно, ну, я не скажу, що зламані, тому що по спілкуванні з нами, от, ми відчули цю напругу, але коли ти бачиш людину на другий день, на третій день, і вони бачать твою роботу, і ти пропонуєш її там певний там в 11-й годині, в 12-й, там чай, ви хочете чаю. Ну, перші дні, ні, ми не хочемо, там, ми вже пили, чи там ми не голодні. Хоча ми знаємо, бачимо, що ну, вони нічого ще зранку не їли. От. Але вже на другий день, на третій день, та будь ласка, приходіть, присідайте. Ну, ми ж, ну, якщо працюємо у вас, то якось воно має бути разом, спільно. Вже потім потрохи, ми якось так їх до себе, ну, якби, перетягували на свою сторону. А так вони дуже обережні, знаєте, ну так, дуже обережні, розуміємо, і діти, ми, їдучи туди, брали з собою цукерки, бо розуміли, що там будуть діти. Ну от навіть їдучи по роботі і міняючи місця роботи, діти нас зупиняли. І ми десь так от, для того, щоб вони розуміли, що приїхали свої, то роздавали цукерки. От, і потім ще довго бігли за машиною, ще раз мусили зупинятися, і ще раз роздавати. І вже вони потім передавали між дітьми, які там залишилися, їх там небагато. Але все ж таки вони там є і на сьогоднішній день, тому якось так, до дітей ми мусили особливо ставитися. Зараз ви підтримуєте зв'язок з кимось із місцевого населення? Так, зараз ми не з місцевим населенням, ми зараз підтримуємо зв'язок з колегами. До речі, наша техніка зараз і наші люди так само працюють в місті Ізюмі. От, це маніпулятор, навантажувач, от, який так само допомагає там, ну, де потрібно на об'єктах проводить роботу. Які масштаби руйнувань в Ізюмі? Там є щось вціліле? Дуже великі, ви знаєте, дуже великі. І, ну, є об'єкти різного типу. Є об'єкти такі, як лікарні, школи. Ну, міська рада, зокрема, от, житлові будинки, багатоповерхівки, там, дев'ятиповерхівки, індивідуальний житловий масив, райвідділ поліції, ну, ну, багато об'єктів просто знищено вщент, які треба зрівняти з землею і починати заново їх відбудовувати. В цілому 22 рятувальників з Буковини, ну, кожен день ми були розподілені на групи. То по двоє, по троє чоловік. Відповідно, та кількість техніки, яка у нас була, давала можливість нам на тих чи інших роботах працювати. То отак ми хто на житловому будинку працював, хто на школі, хто на дитячому садку, в тому числі та перша їдальня, яка там запрацювала і годувала людей, місцеве населення. Так само ми там надавали допомогу по забезпеченню електропостачання того об'єкта. От, тому от цих 22. Зранку виїхали і вечором повернулися. І техніка так само. За вашими висновками, які найважливіші знання і вміння потрібні рятувальникам для роботи в умовах воєнного стану? Ви знаєте, певно всім нам. Перш, це треба бути різносторонніми, це треба бути, ну, психологічно готовими. Ну, перше,
для себе прийняти рішення, що це потрібно робити. Неважливо, що. Тому що, ну, людина як рятувальник, ну, зрозуміло, він повинен вміти знати, гасити пожежу, він повинен знати надавати першу медичну допомогу, він повинен знати рятування при ДТП і інших надзвичайних подіях і ситуаціях. Тут війна – це зовсім інше, розумієте? І тут треба до цього бути готовим, перше, психологічно, друге, якщо ти їдеш надавати допомогу людям, ти повинен бути готовий до цього, що можуть бути різні випадки і різні обставини, і різний вид допомоги. Якщо ти їдеш до цього з серцем, то з чим би тобі не прийшлося працювати, ти справишся. Якщо не ти особисто, ти покличеш колегу, тому що ми так старалися підбирати людей, щоб вони приблизно розуміли і знали і будівельну справу, розумієте, і рятувальну справу, і, ну, на воді, можливо, треба буде щось робити, і на даху покрівлі, і не бояться висоти. Ну, різного роду, як би казати, роботу треба проводити. Тому, перш за все, ми коли вишикувалися і зранку досвіта вирушали в дорогу, це в 5-й годині, ми для себе зрозуміли, що ми готові до цієї роботи. І до бою сіли в машину, поїхали. Ви сказали про важливість психологічної підготовки. Як ви боролися зі стресом? Ви знаєте, один одному так от старалися, ну так, за один за одним слідкувати. По-перше, по-друге, ну, звичайно, там в умовах, от так, які є ми сьогодні в Чернівцях, ну, ніякого там спиртного, розумієте, в такому плані. Говорити один з одним, десь коли вже приїхати, перезвонити додому, як вдома, все нормально, там у такому плані. Була з нами дівчина-медик наша, а хлопці, давайте я вам каву зроблю, давайте чай, давайте, що ми їли, не їли, ну так, готуємо разом, так само спільно. І це, знаєте, отак, оцей момент відчуття плеча, він так само і згуртовує, він і дає можливість триматися разом і психологічно, в першу чергу. А чому ви навчилися для себе за ось цей період, власне, від початку повномасштабного вторгнення? Ви знаєте, напевно того, що чужої біди не буває. І від'їзд наш, він відбувся дуже швидко, тому що, ну, було прийнято рішення державною службою. В той момент почався великий наступ, знову ж, і в тому числі і там бомбардування почалося, і на Київ, в Києві масштабний, так само і по Хрещатику. Ну і тоді було прийнято рішення. А в нас було заплановано роботи як мінімум ще на місяць. Ми вже за цей короткий час ми зрозуміли, налаштували контакт, і ми бачили, розуміли не просто по будинкам, а по вулицям, що нам треба зробити. І коли, ну, прийшла команда на виїзд, знову ж це було вночі, на ранок виїзд. І от то ми там ще не зробили, ми вже були там на тих об'єктах, ми вже були, особливо житлові будинки, де люди просили, де чекали. Ми кажемо, ну, ми до вас післязавтра, потім через 2-3 дні ви почекайте, привезуть матеріали, бо це ж все так само логістика, розумієте? І оце відчуття, що ми оце поїхали і що все не зробили, то це хочеться вернутися і доробити ту роботу, яку, в принципі, була запланована. Ну, але зараз там продовжують працювати так рятувальники, просто так, з інших. Так, з інших областей, так. Якщо люди повертаються додому або їдуть з волонтерською допомогою, наприклад, в зону бойових дій, до чого їм потрібно бути готовим? Так, саме бути готовим до того, що вони їдуть в зону бойових дій. Вони повинні знати, перш за все, правила безпеки. Вони повинні прислуховуватись до військових, само собою. Вони не повинні боятись, тому що страх у людини – це найбільший ворог. Навіть йдучи з військовим або дотримуючись тих чи інших правил, коли йде обстріл, людина може себе непередбачувано вести. Ну, тому однозначно до цього треба… Ну, ми розуміємо, що ми зараз на, слава Богу, мирній землі на Буковині. Це не можна сказати, от так себе вести, і так людина туди приїхала, і вона саме так буде вести. Це інстинкт самозбереження, він занадто вищий за нас. Але дослухатися і поради військових – це номер один. Вже коли там щось стається, вже ми там разом. Ми там, ну,
скажімо, як рідні, розумієте? І ми от бачимо, відчуваємо, ну, бачимо людину, бачимо, як вона себе веде. Вже там на місці потрібно діяти, заспокоїти і включати там різні важелі нормальні впливу на людину, щоб людина себе адаптувала якнайскоріше до тих умов, тому що ну ні світла, ні води, ні газу, ні телефону. Там певних тільки там, де Starlink є розгорнутий, телефон працює, мобільна мережа. От. Тобто, ну це день-два, і, скажімо так, людина привикає до цього. Розкажіть, як мобілізація впливає на роботу ДСНС? Чи вистачає працівників? Скажу відверто, на сьогоднішній день ми укомплектовані практично на 100%. Так. І є повний склад особового складу і той обсяг допомоги, який міжнародні партнери надали нам і надають, і продовжують це робити по техніці, по оснащенню і переоснащенню парку нашої техніки нам дозволяє на сьогоднішній день виконувати ті завдання, які ставить перед нами і уряд, і Державна служба надзвичайних ситуацій, і в цілому обласна військова адміністрація. От. Вже на сьогоднішній день в нас, якщо раніше були там ГАЗ-52, ГАЗ-53, там ЗІЛ-130, от, або крана не було, то ми сьогодні, на сьогоднішній день вже маємо, я не кажу, що то нова техніка, але принаймні то техніка, яка має малий пробіг, яка обслужена, яка нам на сьогоднішній день дає впевненість в тому, що якщо ми їдемо на цій техніці, ми доїдемо і ми виконуємо ті завдання і повернемося з нею назад на Буковину. Ви можете сказати, скільки працівників ДСНС саме з Буковини мобілізовані сьогодні? До лави Збройних сил, так? Дивіться, ну двоє людей від нас мобілізували. Мали таке бажання, знову ж, тут по співпраці з військкоматами, значить, ну, ми ж так само перебуваємо на спеціальному обліку. От, до війни, от, ми, якщо ти заступаєш на чергування, в частину пожежного, ти заступаєш на бойове чергування. Це так само от, для нас бойове чергування. І той чи інший виклик, у нас така робота, що можна і не повернутися з виклику. Тому ми завжди бажаємо, от щоб колегам при заступленні чергування, щоб кількість виїздів співпала з кількістю повернень і техніки, і особового складу. Бо бувають випадки і прикрі, що в вогні чи там на інших рятувальних операціях ми так само втрачаємо своїх людей. От. Тому зараз ми виконуємо роботу часом пліч-опліч з військовими, так? От, в тому числі і піротехніки наші. У них немає ні, скажімо, осені, ні літа, ні зими, ні весни. Вони працюють в цьому режимі постійно. Єдиний момент, що ну, в нічний час по техніці безпеки не можна працювати, то це їм дається час на відпочинок. А так вони постійно з військовими на передовій. Повномасштабне вторгнення було для вас очевидним? Ні. До останньої секунди я особисто не вірю в це. І скажу вам, що ну, не знаю, можливо, деякі люди, які просто, ну, там, різні є служби, розуміли, готувалися, але ми, як я особисто кажу про себе, до останньої секунди в це не вірив. І навіть вже коли це сталося, якось так це було, ну. Але, знову ж, прибігши на роботу, от, ми були готові до того, що, напевно, треба і нам іти. Коли вже ми побачили масштаби, коли ми побачили, що вже обстріли рядом, це і Франківщина, от, і Хмельниччина, ну, то ми розуміли, що, можливо, нас хтось тут замінить, навіть ті пенсіонери, які недавно вийшли на пенсію, а нам прийдеться йти і ставати на захист держави. Нещодавно ви були на міжнародних навчаннях у Польщі по хімічних загрозах і по ліквідації надзвичайних ситуацій. Ці навички і знання, які ви там здобули, де плануєте реалізувати? Скажу вам, що в нас в області і в цілому на західному регіоні, значить, нашої держави розгорнутий, створений перший міжрегіональний загін по реагуванню на повені, на можливі ситуації, пов'язані з повенями в нашій державі, і не тільки в нашій державі. Тому ми минулої неділі прийняли участь в
таких європейських навчаннях, де було 6 держав. От, і ми перший раз, ми разом з колегами з Львівщини, разом нас було 36 чоловік, от, прийняли участь у таких масштабних навчаннях, які відбувалися протягом 4 діб, 24/7. Ми представляли нашу Україну з насосним обладнанням. Це значить, автомобіль перенес, як у нас називають, великої потужності, яка забирає воду і подає 220 літрів в секунду. От насосна станція така, так само причіпна мотопомпа на колесах. От, і так само дві плаваючі мотопомпи. От, і з Буковини їхало 14 рятувальників для роботи на цьому обладнанні, на цих установках в тому числі. Ну і 22 чоловіка особового складу, вірніше 21, бо один представник був з ДСНС, 21 чоловік був з Львівської області. Так само для роботи вони так само брали мотопомпи. От, і ми працювали, кожен мав свою локацію. От, центр управління був у Варшаві, в місті Варшаві. Значить, а центр управління між державами був вже на території австрійського містечка, де вони розгорнули такий штаб управління. От, і ми комунікували, одна команда з іншою, отак 6 команд комунікували між собою для того, щоб успішно справитись з тими завданнями, які ставили, ну, європейські лідери з безпеки. От, з центром Варшави. А які були завдання? Ну, дивіться, в нас було, ну, це все дійство, це всі навчання проводились на березі річки Вісла. От, і таким чином локації були підібрані для всіх, без виключень, щоб можна було охватити одночасно, і в тому числі десь одна від одного трошки була відстань команди, да? І ми повинні були один з одним говорити. Ну, до прикладу, от у нас насосна станція стояла там, відкачувала таке озеро, яке утворилося, вода піднялася, Вісли, значить, затопило. І от якби таке штучне озеро утворилося, ми це озеро повинні перекачати. Знову ж, вода, коли спала у Віслі, ми повинні відкачати її. От, для цього нам потрібна була енна кількість рукавів. От, ми приїхали, до прикладу, там мали 800 рукавів, а це 800, верніше, рукавів на 800 метрів ми мали. А задача була на 1000 метрів прокласти рукавну лінію, так? Тобто, ну, нам, звичайно, 200 метрів рукавів не вистачало. Знову ж, ми ці рукава, нам, ми звернулися до польської сторони, польська сторона нам надала, знову ця от співпраця, вона займала там якийсь певний період часу, але ці навчання для того і були побудовані, щоб зрозуміти, як в масштабах, великих масштабах надзвичайних ситуацій в Європі, як ми можемо одні з одними працювати, співпрацювати. Чи ми можемо розуміти, чи в нас однакове десь приблизно обладнання, чи вміють люди наші працювати на тому обладнанні, яке в європейських державах, і чи наоборот, щоб ми, і саме основне, щоб ми бачили один одного роботу і вміли десь комунікувати. То яку характеристику ви отримали? Перш за все, представники команд подякували нам за те, що ми в такий важкий, скрутний час для держави приїхали, взяли участь, і вони були здивовані тим, що, ну, наші люди працюють 24/7. Що практично, якщо там, ну, Фінляндія, Чехія міняла людей 4 години, відпочили, інші заступили, чергують там, то після 4 годин, хто відпочив, приїхав на локацію, і десь вони рядом побачили наших тих самих людей, які, якби, працюють, а ми, троє-четверо чоловік, вже так один одного міняли, так, щоб він мав можливість, ну, хоча б в кабіні отак перепочити. Ну, старалися, щоб був чай гарячий, кава. Ну і щоб було, хоча б людина мала можливість поїсти. Це для нас було перший раз, ми отримали досвід, величезний досвід. От, і вже слідуючі рази, які, де будемо ми їздити, звичайно, ми так само будемо в такому напрямку працювати, щоб ми давали можливість отак години
через години працювати. Там 4 години відпрацював, там 2 години там, відпочив. Ну, от, в такому плані. Оце такий, ну, і багато таких речей, європейський досвід. На завершення розмови попрошу вас звернутися до глядачів, що б ви їм сказали, чого б побажали, як би підтримали. Що би хотілося звернутися до мешканців нашого міста, нашого краю, от перш за все, ну, дбати про безпеку свою, про безпеку оточуючих. В цей важкий і скрутний час для нашої держави перш за все, не бути байдужим до чужого горя. І якось, знаєте, я завжди так кажу, щоб ми жили достойно і були достойні в своїх думках, в своїй роботі, в своїх вчинках тих хлопців, які на сьогоднішній день захищають нас на передовій. Ну і як рятувальник я просив би, щоб ми, іде якраз зараз такий осінньо-зимовий період, вже настав, перед нами важка зима, то дотримуватись правил безпеки в оселі, дотримуватись правил безпеки під час поводження з електропобутовими нагрівальними приладами, з печами, перевірити зараз є ще час, правильність влаштування, перевірити димоходи, експлуатація печей так само, бо зараз будуть знову ж питання з світлом, відключення. Заздалегідь підготуватися, мати джерела резервного живлення. Діти, не лишати на самоті дітей так само. Це дуже важливі речі. Ну і, звичайно, пам'ятати, що ми зараз перебуваємо в стадії війни і максимально допомагати військовим, які, знову ж, захищають нашу землю і нашу Україну. На цьому все. Дякую вам. Дякую вам, Оксана. Отже, що коїлося в Ізюмі після деокупації і як буковинські рятувальники допомагали місцевому населенню, сьогодні дізнавалися в начальника управління реагування на надзвичайні ситуації ДСНС у Чернівецькій області Віктора Колодрівського.